друзі, а наступна тема, на яку ми будемо спілкуватися, це новорічна ніч та як виглядати просто неперевершено. Я думаю, що ця тема зацікавить наших телеглядачок. Наразі пропонуємо вам дізнатися, як правильно підібрати колір помади, щоб він підходив саме вам, після чого поспілкуємось з нашою ранковою гостею. Як підібрати колір помади, що найбільше підходить саме вам? Кожна дівчина хоче виглядати привабливо, тому декоративна косметика є невід'ємною частиною зовнішнього вигляду більшості жінок. Ідеальний колір помади підібрати не так-то й просто. Саме тому багато дівчат, якщо вже знайшли потрібний колір, використовують його постійно, не ризикуючи щось змінювати. Однак, якщо слідувати нескладним порадам, можна знайти велику кількість правильних відтінків. Вибір саме вашого кольору залежить від наступних складових – колір очей, колір волосся і розмір губ. Також потрібно враховувати колір шкіри. Якщо у вас блакитні очі, то вам найкраще підійде помада рожевих, вишневих і бежевих відтінків. Для караоких дівчат добре підійдуть яскраво-червоний, світло-рожевий і бежевий відтінок. Також можна спробувати помаду кольору золота чи фуксії. Дівчатам з сірими очима варто обирати усі відтінки бежевого, також можуть підійти світло-рожеві кольори. А тим, у кого зелені очі, добре підходить помаранчевий, теракотовий і кораловий. Але все ж таки експериментувати ніхто не забороняє, і створювати нові образи завжди актуально. Тож, мої дорогі, як і обіцяли, наші телеглядачки можуть підійти до екранів поближче, тому що зараз наша ранкова гостя розкаже вам, як виглядати у новому році найгарнішою. У нас рубрика «Ранковий гість». У нас в студії візажист, експерт лабораторії краси Владислава Чорноморова. Вітаємо вас! Вітаю! Сьогодні поговоримо про новорічний макіяж, про нові тренди у новому році. І в першу чергу, я думаю, варто повідомити нашим телеглядачкам про те, що зараз буде актуально у 2018 році, а про що варто забути, сказати все. Це залишаємо у минулому сезоні. Ну, в 2018 году очень актуально как от натурального макияжа, так и до готического стиля. Натуральный макияж, самое главное, это подчеркнуть сияние кожи. Если раньше было актуально, модно, это матовость, все визажисты старались добиться матовости кожи, то сейчас актуально это сияние. То есть натуральным макияжем мы делаем сияющую кожу с помощью жидких хайлайтеров, потом мы фиксируем сухими хайлайтерами, делаем цвет губ натуральный, брови натуральные, все, естественно, красиво. Но это что касается более дневного макияжа. Если же брать вечерние макияжи, то здесь может фантазия играть абсолютно. Мы можем брать, как делать smoky eyes, темные глаза, и делать акценты и на глаза, и на губы, использовать темную помаду, экспериментировать, не бояться. Так що, як би можна сказати, фантазія наша тут грає. А от щодо кольорів, наприклад, у помаді, що б ти порадила, тому що темні відтінки – це більш загальне поняття. На що варто звернути увагу, коли дівчата підуть набрати новий набір косметички? Ну, зараз дуже актуально – це цвіт металіка, тобто металічні відтінки зараз дуже популярні. Зараз є помади, які з ефектом металу, скажімо так. Да. І це дуже актуально, популярні. Також актуальні цвіта темно-коричневі, темно-вишневая еще до сих пор остается в моде, да, поэтому, в принципе, даже темно-фиолетовая, если девочка экстравагантно выглядит, то здесь и пойдут даже яркие такие вот акценты. А ось у тенях для повек, на что варто звернути увагу? Да, сейчас, опять-таки, повторяю, матовость уже не модно, можно сиять, модно сиять, блестеть, поэтому актуально жидкие есть металлического, опять-таки, цвета, жидкие тени, которые сделают сияющие глаза. Это очень модно сейчас. Металл зараз у нас в моде. В моде, да. А еще до новорічної ночи, що б ти порадила нашим телеглядачкам для того, щоб їх образ був незабутнім, тому що зробити просто яскравий макіяж – це вже щось звичне. Чим можна здивувати усіх, хто буде на вечірці новорічні? Ой, ну для этого есть много всего. Можно использовать, например, ресницы со стразами, можно использовать ресницы, ресницы с перьями, можно использовать камни, можно использовать блестяшки, очень сейчас популярно, модно, как можно их использовать на губы, на глаза, даже на скулы их наносить, да, это очень актуально, но главное не переборщить.
А ось щодо поєднання із стилем, якщо ми робимо такі яскраві, наприклад, очі, на скули додаємо трошки камінчиків, що у нижньому варіанті обличчя має бути трошки пастельний колір, чи можливо також у новорічну ніч зробити повністю себе яскравою? Так, ну, можна в 2018 году можна делать акценти, два акцента. То есть и на глаза, и на губы, например. Или на глаза и на румяна, темные румяна. Можно делать акценты на ногти и на глаза. То есть, в принципе, можно делать два акцента. Но как бы по правилам всегда желательно, если у нас яркие глаза, то губы более пастельные. Или таки наоборот, если у нас красные, яркие, например, губы, то это более скромные глаза. Основна проблема у всіх жінок, що зустріч новорічної ночі під кінець вже святкування, макіяж виглядає не досить добре, тому що це дійсно ціла ніч і витримати може не весь макіяж. Що ти порадиш для того, щоб він був більш стійким, як у помаді, так у тоні обличчя? Ну, саме головне – це підготувати кожу, протонізувати її, очистити. Вона вже готова у нас. Далі ми використовуємо базу. На базу ми використовуємо тональный крем, фиксируем его пудрой, обязательно фиксируем, чтобы он держался. Дальше мы используем желательно водостойкую тушь, стойкую помаду, как бы используем все стойкое. И в конце мы просто фиксируем специальным спреем для закрепления макияжа. Если применять все эти правила, то макияж продлится и до утра. Лада, а от щодо цього спрею, його можна використовувати абсолютно усім з будь-яким типом шкіри? Да, абсолютно. Він прозрачний, це як лак для волос, тільки це лак для макіяжу, який фіксує його. Дякуємо за такі корисні поради. І наостанок я пропоную привітати наших телеглядачів з прийдешніми новорічними святами і, можливо, побажати їм виглядати неперевершено. Ну, звісно, я желаю всім це здоров'я, щастя. Ну, а дівчинкам я желаю виглядати в новогодню ніч незабуваємо. Ярко, красиво, ну і побольше путешествувати всім. Я нагадую, що до студії Нового дня сьогодні завітала експерт лабораторії краси, візажист Владислава Чорноморова. Дякуємо їй за такі практичні поради.